концертною програмою. Це Квітко Анастасія, зразковий колектив естрадної пісні «Шанс», місто Бердянськ, керівник Оксана Черкес. Все одно потім наложу. Да не наложу, може вот он. Я вообще не выхожу, мне через месяц стало. Снимать не выхожу, карантин. Потому что штрафы для нас платить никто не сможет. Потому что не карантин, а снимать. Что у нас такие книги? Так, ми продовжуємо. Невеличкі технічні затримачки в нас. Зараз, одну секунду. На нашій сцені восьмий концертний номер. Це Садовська Варвара, Центр творчого розвитку «Шанс», місто Мелітополь, керівник Христина Бровко. Get up, my boy!